Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні це відео для маленьких моїх учнів, для маленьких художників. Хочу сьогодні розповісти, як малювати, скажімо так, такого веселого Санту. Ось обличчя Санти, тому що у нас наближаються, значить, новорічні свята і бажання діточок. Всі хочуть малювати цей головний, скажімо так, новорічний персонаж. І ось хочу виконати, ну, таке бажання маленьких учнів. Як це зробити так, щоб у кожного вийшов цей малюнок, вийшов цей Санта? Це не тільки для маленьких учнів, це для тих, хто взагалі малює недовго, чи малює не професійно, який хоче для себе, скажімо так, створити такий власний, ну, такий малюночок, значить, своїми силами, без аби якої допомоги, і щоб вийшло. Тому що дуже часто не подобається малювати людям, тому що не виходить. Да? А я хочу так зробити, щоб вийшло у кожного, щоб вам це було і задоволенням робити, і легко. Значить, як тут у нас буде малюнок, я буду робити олівцем, тут буду вам робити малюнок маркером, щоб вам було дуже добре видно поетапність малювання цього обличчя. І тут я буду вже робити далі фарбами. Ось, значить, почнемо з того, що ми з вами намалюємо отакий. Так, у нас буде Санта, у нас буде він такий, скажімо, більш такого вигляду, ну, мультиплікаційного, да? Тобто, ну, не такий сильно там реалістичний, да? Такий у нас буде образ цього такого веселого, кумедного дідуся. Ось так, значить, малюємо з вами ми спочатку отакий десь овал неправильної форми, тобто це не обов'язково у нас повинен бути чіткий рівний овал, тому що дуже часто діти кажуть, я не можу намалювати чіткий рівний овал. А вас ніхто не вимушує вас малювати чіткий рівний овал. Це у нас малюнок допоміжний, і він нам необхідно лише таку наближену форму до овала. І тут так само я роблю це і на нашому малюнку. На цьому наркуші. Бачите, ось так намотую цей овал. Далі я малюю таку лінію. Дивіться, отак. Раз. Отака дуга. Це у мене буде лінія його капелюха, шапка така, да, його оцей. Такий, капелюх. Чому саме так? Бачите, я якби натягую цю шапочку, натягую йому на голову. Тобто дуже часто малюють ось так, дивіться, отак малюють голова, і малюють шапочку так зверху, так малюють її. Якби у нас таке враження, що зараз оцю шапочку, цей капелюшок його зараз так здує його, да? Це не зовсім вірно, не зовсім правильно. Тобто, дивіться, ми показуємо, що у нас натягнута на голову, да, оцей капелюх натягнутий на голову, на нашого Санта. Далі цю лінію можна витерти, вона нам зараз уже не потрібна, да? І, до речі, ви коли робите оцей допоміжний малюночок, ви не тиснете на олівець. Робіть всі лінії дуже м'яко. Якщо ви будете робити лінії дуже легко і м'яко, то вам навіть не потрібно буде витирати їх. Зайвий раз, якщо ви будете витирати ваш олівець на папері, то це буде його, ну, скажімо так, ваш малюнок буде, ви будете папір, зайвий раз будете його, скажімо так, ну, псувати. Да, оцими затираннями. Да? Далі, що я роблю? Я малюю такий, значить, ободочок у цього нашого капелюха. Да? Ось, малюю. Такий ободочок. Так само роблю і тут. Це у нас, ну, такий буде міховий у нас, да, такий, такого міху. Да? Далі, намалюю наш. Отак намалюю, і, наприклад, ось так намалюю. Да?
Я вам раджу робити це однією лінією. Дивіться, отак. Раз, отак, а тут отак однією лінією, отак два. Раз і заловити. Тобто, ну там не треба робити там отаких якісь, да, отак, як дуже часто діти так починають, вони отак, отак, щось отак відривають олівець. Зайвий раз ви будете, значить, олівець відривати, будете лінію свою, значить, ну, будете її зупиняти, да, на якомусь етапі, вам буде важче її вести. Тобто намагайтеся лінії вести такими відрізками. Бачите, отак, раз, да, два, потім оп, потім оп. Бачите, так набагато легше. Так легше, але я розумію і тих, хто скаже, що а я не можу, в мене сковані руки. Щоб у вас не були сковані руки, вам необхідно більше малювати і все. Далі ми будемо йти з вами далі. Значить, дивіться, тут у мене ще одна складочка буде, і ще одна невеличка складочка. І тут я отак завожу і замикаю наш капелюшок. Бачите, я роблю. І ще раз дивіться. Раз, потім два, завожу. І отак. А далі ви можете робити. Ви можете робити оцей, значить, бубінчик. Можна його не робити. Це ваше уже, скажімо так, буде особисте рішення. Чи там буде у вас якийсь дзвоник, чи буде там якась у вас кулька мохната така якась, це вже залежить, ну, від вашого рішення. Далі, я, як це не дивно буде, малюю ніс. Ніс малюю такою картопелькою. Отак я малюю ніс. Малюю ніс. Ось. Обираємо його не по центру, а бачите, ця частина у нас буде менша трохи, ця частина буде більша. Тобто у нас буде у такому легкому звороті буде у нас обличчя, да, нашого саме. Тобто десь отут буде у нас цей ніс. Ось. Не малюйте його дуже маленьким і не малюйте його, ну, наприклад, якщо ви його намалюєте отаким, да, от ваша та, значить, Санта, якщо ви його намалюєте отаким ніс, то ваш уже буде Санта, він буде кумедним, да, таким. Хоча, якщо ви хочете передати якийсь такий певний якийсь характер, да, і такий образ кумедний, то тут можете пограти розмірами. Це вже залежить від вашого настрою і того, як ви хочете показати цей образ. Ну тут дивіться, яка є хитрість. Якщо ви хочете показати обличчя таке більш таке широке, ну, товсте, да, таке солідне, то можна носик зробити меншим. Якщо ви хочете показати, що він такий маленький, ось кумедний, то можете зробити, наприклад, вуха великі і нос, і ніс великий, то у вас буде він такий, ну, більш на гноміка такого схожого. Далі дивіться, що я роблю. Я роблю отаку річ. Раз. І роблю отаку річ. Два. Це у нас буде, по цій лінії буде у нас іти борода. Борода. Дивіться. І я, чому саме такими лініями? Я якби підкреслюю форму, що тут у мене будуть іти щічки. Да? Тут буде у мене іти щічка одна, щічка друга. Ось. Далі. Давайте ми вже одразу намалюємо з вами вуса. А вони будуть як шторки йти. Раз, шторка у нас два. Бачите, як шторки. Оцю лінію зайву можу вже одразу витерти. Тобто вона мені вже тут не потрібна. І ще раз дивіться. Раз, одна шторка і інша шторка. Отака, ширмочка така. Тобто наші вуса схожі на такі, знаєте, ну, якби такі куліси, да, під якими буде у нас його буде ховатися його така, ну, дивовижна, харизматична посмішка, да, нашого Санти. Далі, ну, давайте вже і посмішкою закінчимо. Тобто тут у нас буде йти його верхня губка, да, і тут буде йти його нижня губка. Ось, і підкреслюється, оце буде під нижньою губкою. Да. Це буде його посмішка. Вона буде червоним кольором у нас тут. Будемо її робити. Тобто я навіть можу зараз отак зробити натяк на зубки і зробити отакий буде у нього отака посмішка, ротик такий буде, да? І ще раз дивіться, показую, тут у нього буде верхня губка, потім іде сам ротик і підкреслюю нижню губку. Тут, щоб ви не плуталися, я одразу червоним маркером заштрихую йому посмішку червоним. І у нас буде виходити отака посмішка.
Ось, бачите. Далі. Далі. Я роблю йому брові. Да? Ось, дивіться, брові. Раз. Бров. Отак. І тут у нас піде два брові. Дві брові, да, такі. Можна їх зробити такими більш наближеними один до одного. Можна їх зробити більш такими м'ясистими, широкими. Це вже також залежить від вашого бажання. Ось, але брові десь будуть тут, да, знаходитись. Тобто, дивіться, ще раз, ось у нас підуть отаким чином брові підуть. Раз, і брові підуть. У нас отак бров одна і бров інша. Підуть брові. Є, да? У нас брові. Так, далі давайте ми вже зробимо отакий рух. Раз, і такий рух два. Це будуть у нього щічки. Тобто, бачите, щічка знизу, щічка зверху. Знизу, зверху лінія. І десь оце місце, оце, це і буде зона його очей. Тобто, бачите, ми з вами зараз визначили його очі таким чином. Тобто, навіть не потрібно там якісь зайві там осі вимальовувати. Тобто, ми робимо це так більш ігриво. І я думаю, що вам це буде якби нескладний. Ви будете відчувати форму, що це буде щічка, це буде бровка, між щічкою і бровкою буде знаходитися око. Да? А далі дивіться, що я роблю. Я малюю його таким чином, малюю йому таку якусь бороду. Да? Давайте, щоб вона мала таку якусь таку чудову форму, чудернацьку форму. Да? Ось тут і тут. Ось, бачите, у нас виходить його борода. І тут десь буде його воротничок. Да? Буде йти його воротничок. Так, тут показую його бороду. Борода, воротничок. Чому воротничок ми малюємо вище, ніж борода? Давайте ми будемо зараз, я вам це поясню. Це одяг, да? Одяг. Він якби вище, да? То, ніж його тіло. Тіло його десь отут іде. Тут десь іде його тіло також. Тут десь підборіддя, тут десь шия. Ну ось так десь воно і вийде. Ось якось так. Бачите? Тобто отут десь буде у нього воротничок. І тут у нього ще плюс шуба, то десь так воно і буде. Якщо ми зробимо, наприклад, отут аж буде йти його плечі, то шия буде дуже довга. І вона буде виглядати буде він таким, знаєте, істощеним, да? Таким нещасненьким. Якби так. А так він такий у нас веселий, бачите, задоволений життям. О. І тепер дивіться, що я роблю з очами. Ось дивіться, я малюю отаку скибочку. Раз, це буде у мене одна його, тобто ріснічка, да? Века чи ріснічка, ось веки, да? Ось, бачите, я замикаю. Тобто, ось дивіться, ось іде щічка, да? Ось іде бровка. Ось іде бровка. І ось я малюю отаку форму. І тепер я малюю тут отак, отаке, бачите, коло, яке частково заходить за оцей обрій. Тобто я не малюю отак, дивіться. Якщо я намалюю ось так, то це в мене буде переляканий Санта. Бачите, у нього око тут на викаті. А тут у нього око якби так спокійно заходить за верхнє веко. Да? Ось таким чином. Тобто ось таким. Можна погляд його змістити. Можна намалювати так, можна намалювати, наприклад, ось дивіться, ще раз, ось ще бровка. Ось так. Можна, наприклад, що він дивиться в цю сторону кудись, да? Ось так, в цю сторону дивиться. Ну, я намалюю ще, що він дивиться на нас. Ось таким чином. І зараз отак натякну на те, що тут навіть у нього блік є. Ось таким чином. О, бачите? Якось так. І так само роблю і тут. Так само. Раз, раз, тут. От века. Ще одне века. О. І тут
погляд сюди і сюди. Будьте уважними, щоб у вас не було, що погляд у вас буде, наприклад, у вас буде один дивитися, ну, тобто одне око у вас буде дивитися в ту сторону, а інше, ну, а ось а друге у вас буде в іншу сторону, да, дивитися. Це буде недобре. Ось якось так. Ну, все, ось зараз будемо з вами робити уже малюночок фарбами, да? Ну і можна ще намалювати йому що? Можна намалювати йому ще, тобто, це за бажанням, можна намалювати йому, значить, окуляри, да? Це хто як захоче. Ось, я, наприклад, вам тут дав такий, як, таку ідею, я поки буду малювати фарбами без цих значить, окулярів, а потім уже там в кінці роботи я ще зроблю окуляри. Зараз будемо робити фарбами.